До нашої розмови скайпом долучаємо Ганну Гопко, народна депутатка України 8-го скликання, голова Комітету у закордонних справах Верховної Ради України 8-го скликання. Пані Ганно, слава Україні! Героям слава! Вітаємо слава. В нашому ефірі, дякуємо. Можемо сказати, вже постійна експертка нашої студії також, пані Ганно. Була сьогодні президентка Європарламенту в Києві. Це такий, знаєте, жест насправді потрібний і правильний. Ми всі від того радіємо, бо розуміємо, що все ж таки Європа з нами, якщо високопосадовці не бояться приїжджати до нас також. Її виступ ви, напевно, чули, ми в ефірі теж його давали, частину виступу того, який є публічним. Ну, вона сказала, що все ж таки ми довели, що ми Європа, Європа буде з нами. Вона визнає ці зазіхання Росії на територію, по суті, не лише України, але й на територію Європи. Що далі? Чи посилиться якось, на вашу думку, можливо, санкційний тиск до Ганни Гопко? До Росії, та пані Ганна. Ну, насправді, ви знаєте, дуже важливо, що Роберта Мацола приїхала. Ми сподіваємося, що після неї приїде також спікерка Конгресу США і взагалі парламентарі світу. А наш друг Андріус Кубілюс створив цілу мережу об'єднані для перемоги України. Тому тут важливо, щоб вони їхали, вони відчували свою зобов'язаність допомогти Україні зброєю. І Європарламент має механізми теж своєрідного нагляду над інституціями Європейського Союзу. І я сподіваюся, це буде втілено. Ще одне важливе питання, що ембарго на російські енергоносії, на газ, на нафту. Європейський Союз має задіяти свої стратегічні резерви і фактично загнати Путіна ще в більший економічний засмук. І це одне з ключових питань. Зараз, де Німеччина має продемонструвати, що вона не підтримує російський агресивний режим. Я сподіваюся, що з Бундестагу, а ми зараз намагаємося на наступному тижні також послати сигнали, що ми чекаємо, щоб приїхали також в Україну. Тому що коли ми були в Брюсселі минулого тижня, коли був саміт і НАТО, і ЄС, і Сімки, якраз про цей візит Роберта Мацоли говорили, що це був би такий, знаєте, не просто символізм, а розуміння реальних потреб України. Тому що була спікерка і парламенту Литви, тому це має бути тренд постійної уваги і актуалізації тих потреб для того, щоб Україна перемогла. На наступний тиждень ми будемо у Вашингтоні із делегацією, де ключове питання – це Сполучені Штати Америки і їхня готовність давати нам наступальну зброю. Що є зараз критичним? Пані Ганно, і от, власне, дуже багато зараз говорять. Я мушу сказати просто, що у Львові в ці хвилини оголошена повітряна тривога, тому ми будемо спускатися з нашої студії в укриття, з якого ми також часто мовимо, і тому в цей час у вас буде можливість, власне, більш розгорнуто розповісти нам про те, як ви вважаєте, ці безпекові гарантії, вже деякі країни є, які сказали, що вони готові їх підтримати щодо України. Сполучені Штати, про ті сигнали, які нині виходять з Білого Дому, говорять про те, що там ще всі в роздумах, чи зможуть вони нам ці гарантії безпекові надати. От в цьому контексті напрацювання, власне, дипломатично, наскільки ми просунулися вперед чи не просунулися, і що буде далі? Ну, давайте відверто говорити. Перемогу України визначають Збройні Сили на полі бою. І тільки тоді, після повернення під український контроль ЗСУ, мерів міст, нових там Тростянець, Ірпінь і багато інших, це потім дає нашим дипломатам перевагу не говорити про нейтральність, не говорити про хотілки Росії, хоча ми бачимо уже поступливіший характер перемовин зі сторони Росії. Тому що російська армія дуже деморалізована, вони зараз чекають на підкріплення для того, щоб перегрупуватися і знову здійснювати наступ. Тому наші всі зараз вимоги до Сполучених Штатів Америки, до Польщі, до Словаччини – дайте нам пошвидше системи ППО, дайте нам винищувачі, дайте нам ПЗРК, те, щоб ми могли себе... Я вважаю, не на часі якраз всі такі от домовленості, тому що вони виглядають певним, знаєте, імітацією, тому що справжня перемога для України і та перемога, яка в інтересах Заходу, щоб зупинити авторитарний наступ авторитаризму, тому потрібно більше перемоги. Єдине, про що ми можемо домовлятися, це про зелені коридори для евакуації громадян України в безпечні місця,
про те, щоб над критичними об'єктами інфраструктури ми побачили так само захист з неба, і це мали би робити українські збройні сили у співпраці із країнами-членами НАТО. Тому ми ж прекрасно розуміємо, за 9 років російської збройної агресії ми не віримо жодним безпековим гарантіям, ні російським, і ви знаєте, навіть ті гарантії, які ставили підписи США і Британія під Будапештським меморандумом, зараз ми хотіли би від них бачити більшу реальну підтримку. Тому в даному випадку в Конституції України записаний курс на здобуття членства в НАТО, в ЄС, і ми і в Брюсселі, і в Варшаві, і наступний тиждень в Берліні ми постійно наголошуємо якраз про те, щоб пришвидшити, зокрема, інтеграцію України до Європейського Союзу. Не просто дати нам гроші, чи те, що зараз роблять, намагаються відкупитися, допомагаючи українським біженцям. І то, ви знаєте, вчора одна міністерка закордонних справ договорилася до того, що сказала, що українські біженці на фоні Європи, яка старіє, це дуже важливо для них, для їхніх економік, тому що це жінки працездатного віку, це діти, це молодь. Ми знаємо, наскільки впала народжуваність в країнах Європейського Союзу. Йде глобальна боротьба не просто за трудовий ресурс, за мозги. І тому наше завдання – вигравати в війні, повертати українців додому, розбудовувати нашу державу, а не поповнювати Європейський Союз інтелектуальним, людським ресурсом, капіталом. І ви знаєте, мало того, що країни Європейського Союзу намагаються отримати додаткові кошти, зважаючи на те, що вони несуть видатки на утримання українських біженців.